Всем привет. У Давида шатався молочный зубик. Покаж. Ага, вот там сбоку. А там вот. Шатався молочный зубик. И было тяжко ему есть, да, Дава? Так. Боляче есть было. Вот. И Давид сегодня разъязлився. И высмыкнул зуб. Так? А ну, так. Покаж зуб, зубик. Не-не, пока что еще высмыкнул. Он. Не во рту, там ж дырка уже. Вот, высмыкнул зубик себе. Вот. Да, Давид у нас сам выдирал себе зубчики. А, не фокусуется. Вот, маленький такой. Да, пішов в ванну и высмыкнул. Вот. А у нас сегодня день краси по плану. Вот, мне треба буде в парикмахерську сходить. Нухті сьогодні собі зроблю, покрашу, і треба волосся покрасити. Ну, Давка прийдеться брати з собою. Так, Давуль? Так. Бо він у нас вдома не хоче сам сидіти. От. Прийдеться от, з дівчатами сидіти. Будемо разом. Ну, а після парикмахерської тоді сходимо на дитячу площадку. Вам ще там на дитячому майданчику покажу, скільки у нас діточок. Вона вже потепліло за вікном. Вот. Вже справжня весна почалась. Так що, ну, все, до зустрічі. Зустрінемося на майданчику. Ой. Треба буде зубик феєчки положити під подушку, да? Так. Не забудь, бо феєчка не прийде до тебе. І не принесе тобі нічого. Тримай. Не загуби. Фанчик. Сходимо. Так, мене пофарбували. Ну, тільки не сьогодні, вчора. От. Пофарбували. І зробили ноги-точки мені. Тепер я така гарненька. Так, Давид там попереду йде. Давуська, здоровайся. Вон Давид всім з бумерангом. Привіт. Давид з бумерангом буде запускати сьогодні, да? Так. Так, все, йдемо в наш улюблений парк. Покажемо вам. Давненько ми його не показували. Ну, сьогодні. Так, погодка. Не скажу, що дуже жарко прям. Градусів 5-6, мабуть, плюс. Але сьогодні сонячно, дуже гарно. Пташки співають. Травка зелена. В общем, життя продовжується. Так, все. Зараз покажемо нашу площадочку дитячу. Так. Зараз ми перейдемо дорогу. Машин зараз мало. Людей теж небагато. О, наш басейн який строїли. І, на жаль, поки що ми не можемо там плавати, оскільки у нас такі обставини. Ви знаєте, які. В общем, поки що без басейну. Що, переходимо дорогу? Так, ну давай, машин нема, сам. Давай трошки популяємо, а тоді на качельки підемо, да? Давай. Так, наш любимий парк. Ну, наконец-то, я брошу этот бумеранг. Так, я... А ми коли в Україну приїхали, то десь через неділю пішли до парку, до нашого, погуляти. Ну, Давіда я далеко не пускала, там він на майданчику гуляв, а я так трошки по дорожках пройшлась. Ну, як-небудь вам покажу. На асфальті видно. Містами там на траві не видно, а на асфальті видно. Тобто було гаряче. Мені кажеться, розбитися може. Так, наша площадочка. Ну, є, ну, дітки є. Ну давай, пуляй. Туди. Куди? Ні, прямо. Да. Щось я непонятно, куди в тебе полетів. Смотри. Угу.
сейчас хочу под дерево. На дерево ж не треба. О, вийшло. А ну давай ще я подивлюсь. Здається ж вийшло. О, ну трошки вернувся, ти бач? Виходить, Давид. Ще, давай, ще один разочок. Давай, сильно. О, блін, дерево. Ветка помішала. Так, ну люди гуляють, собачку вигулюють. Давідко пішов. Дітки бігають. Ну так, нічого, потрошку життя повертається. Люди до міста повертаються теж, нічого. Тепленько становиться. Вот так, прямо як гелікоптер полетить, видиш? О, то бачу, він повертається до тебе. Може, далі мене повернув. Ну, трошки повертається. Да. Зараз от я вам казала. Зараз вам один тут близько покажу. Бачите? Ти його дивишся, як гелікоптер спускати. Ну, один. Смотри. Отак його пускаєш. Це у нас тут заброшений. Смотри. Ти неправильно так його пускаєш. Ну, отак треба спускати. Ай! Ні. А, смотри. Так. Береш. Так. Затрима пальцями і спускаєш. Угу. Ну, щось не то пальто. Щось не так. Ось другий. Отакого, бачите? Ні. Так що? Ай, дуже печально. Давид там, ну, зверху там, бачите, Давид, зараз буде з горки спускатися. Так, Давид пішов бумерангом гратися. Нічого, скоро дерева розпустяться, квіти розквітнуть, травка позеленішає. Нічого, буде все добре. Буде все добре і буде мир. Дітки почнуть бігати. Так що, такий у нас майданчик, хто не бачив. У нас тут затишно, гарно. Вон сонечко. Дуже в нас тут гарно. А влітку, коли все це цвіте, це взагалі супер. Вон ще дітки йдуть. Нічого, потрошки люди сходяться.
гулять і на лавочках сидять. Що ще трошки потепліше, буде зовсім тут все забито. А раніше тут було стільки дітей, що можна було і свого загубити. Так що. Так, он, мужчина там показує Давиду, як правильно запускати бумеранг. Знайшов собі друзів Давид і разом запускають. Ну що, друзі, дякую вам за перегляд. Піду я з Давком позапускаю бумеранг. Ще у нас тільки день почався. Ми будемо тут бігати, грати аж до вечора. Все, ми відпочивати. Всім па-па. Дякую за перегляди.